Отже, сьогодні ми проводимо 17-ту зустріч в рамках нашої такої меценатської благодійної діяльності, зокрема. Ну, напевно, вже всі знають, що у нас є футбольна збірна, яка називається «Вставай, сонце». Ми граємо не тільки, скажімо, товариські ігри, а це і ігри, і міжнародні, і граємо в вуличний футбол. Ми плануємо на літо відновити чи зародити, можна навіть так сказати, в Тернополі пляжний футбол. Тобто, так само ми граємо в різноманітних кубках. Нещодавно ми грали в кубок сонця, пам'яті нашого тернополянина Ігора Пелеха. І такі кубки сонця будуть проходити кожного місяця, але в пам'ять, скажімо, про кожного відомого тернополянина, якого вже, на жаль, з нами немає. Як відомо, поки ми їх пам'ятаємо, ці люди живуть в наших серцях. Ще хотів би сказати наступне, що сьогоднішня наша гра, кожна наша гра, вона чомусь, як то кажуть, присвячена. В даному випадку, минулого разу ми грали з молодими патріотами, це було в зв'язку з 80-річчя, з дня заснування педагогічного нашого інституту. А сьогодні, з нагоди 16-річчя, заснування ось такої служби. Я нещодавно чув про те, що там говорили, що придумали там на вищому рівні, що треба заснувати військову поліцію. Так я відкрию хлопцям секрет. Ця поліція є, вона вже існує. Їм 16, вони нещодавно святкували 16-річчя. От, і сьогодні ми показуємо просто своїм прикладом, що ми маємо нагоду грати з військовиками. Тобто ми з різних верств населення, що ми об'єднуємо нашими цими футбольними матчами, спортом. Це і здоровий спосіб життя, це і можливість донести до суспільства якийсь меседж. І це взагалі ну, така гарна ініціатива. До речі, ще відкриємо маленький секрет, що ми плануємо заснувати в Тернополі, вже почали роботу над кубком, називається «Залізний кубок», де буде він складений з осколків, які ми домовляємося, щоб якимось чином взяти осколки, які потрапили в солдата, щоб він мав таку значимість. Він буде в одному екземплярі, робить його з допомогою Михайла Гусоляка, в нього є колега такий Віктор Суворов, який робить дивовижні речі. І він буде зроблений кубок, «Залізний кубок», виключно для військовиків, тобто для силового блоку. Це буде...